Маріуполець Євген 8 років живе у столиці України. Саме у Києві зустрів війну. За його словами, спочатку допомагав на місці, але потім зацікавився темою евакуації, адже родичі та друзі все ще залишались у Маріуполі. Для цього приїхав до Запоріжжя. Почав вивчати ситуацію по евакуації людей. Тобто, ну, в принципі, у мене какая-то часть времени просто ушла на то, что я ориентировался, что и как происходит. То есть, кто занимается эвакуацией, какие официальные коридоры, как они проходят и так далее. То есть, ну, можно сказать, что у меня на это ушло пару недель, потому что, ну, ситуация все время менялась. То есть, я выяснил, что есть колонны, которые ездят за своими. Ну, в смысле, люди группируются как-то там и ездят за своими. Есть какие-то волонтеры. То есть, я это знал по слухам, а тут я это выяснял уже как бы на месте. За деякий час Євген познайомився з волонтерами зі штабу «Поляниця» та вирішив також поїхати за людьми. Знайшов об'явлення про те, що якщо ви водитель, наприклад, то можемо допомогти транспортом для того, щоб ви могли забрати своїх, ну і, відповідно, кого-то ще зверху. Тобто там, своїх близьких і, наприклад, там, тих, кому потрібна евакуація, хто не може по яким-либо причинам виїхати своїм транспортом, тому що його немає, наприклад. Ну, от я подумав, що я можу бути таким водителем і звернувся. Власне, до Маріуполя потрапити було неможливо, тож Євген з уже досвідченим водієм поїхали до міста Урзуф, що поруч. Ми проїхали практично весь маршрут вдвоєм, тобто практично вже до упора, але возле одного із населених пунктів вже на окупованій території нас зупинили і забрали на перевірку в місцеву воєнну комендатуру. Вот. Проверяли, тщательно проверяли каждый пакет с гуманитарной помощью, каждый пакетик там, с макаронами, с мукой, там, с памперсами. Ну, то есть ребята оттуда очень тщательно искали каких-то шпионов. Вот. Нас забрали на проверку, и первого водителя отпустили, меня задержали. Вот. И транспорт, на котором я ехал, остался там. Им не понравились документы на транспорт, вот. И плюс у меня не было категорий. Нужний. У полоні чоловік пробув 2 доби. Там його двічі допитували. Дізнаючись всю його історію життя та наміри поїздки, розповідає Євген. Каже, фізичну силу не застосовували, але тиснули морально. Після чого відпустили. Назад діставався самотужки впродовж тижня. Тобто я там із Нікольського доїхав до Мангуша. Вот, из Мангуша не мог выехать, получается. Потом из Мангуша получилось добраться на Бердянск, и там тоже пришлось подождать. Из Бердянска я уже выехал вот таким похожим волонтерским транспортом. Євген каже, зараз продовжує усвідомлювати все, що відбулося, та розмірковує над можливою допомогою людям у подальшому. Новини на Суспільному, Запоріжжя.